Змінюється порядок цифр у кількості призначених засідань продовження 122-ї сесії Смілянської міської ради. Вже перевалило за 20. Але не змінюється позиція депутатів. Меншість на сесію приходить, а більшість ці засідання ігнорує. Робота міської ради заблокована вже четвертий місяць. Причини такого протистояння у питаннях, які виносяться на розгляд. Обидві групи порядок денний 122-ї сесії бачать по-різному. Всі спроби пошуку компромісу поки не вдалі. Хоча певні перемовини були, та все одно дві антагоністичні депутатські групи продовжують обмінюватися звинуваченнями на адресу одне одного. Протягом цього часу, поки не було сесії, які проходили переговори, які проходили комісії, договори, з ким які заключалися, ну, приблизно те, що я пам'ятаю, я вам доповім. Значить, неодноразово проводились бюджетні комісії, де знаходили порозуміння, навіть вже на відкуп віддали пану Кризинському, пану Хоменку, буду говорити їхній команді, те, що вони пропишуть, все підтримати нашу сторону, я так скажу. Вони і провели ту комісію, два дні працювали. Зразу скажу, що ні я, ні міський голова з напрацюваннями не згодилися. Але коли ми побачили, що порозуміння ми не знайдемо, все-таки на першому плані стоїть заробітна плата нашим медикам і пільгові ліки. Міський голова каже, залишилось два місяці, я думаю, що ми проживемо за ці кошти. Далі бюджет складений, може будемо залишатися. Ну, ми оцінили з фінансової служби, з депутатами, з бюджетної комісії, з другими депутатами. В принципі, можна пройти цей нелегкий період. Дали добро. От наразі зараз подивимося. Всі їхні потреби, всі до кожного депутатика, не знаю, навіть свобода, не свобода, взагалі не в партіях. Кожний, що сказав мені отсюди ступеньку поставити, а мені сюди вікно застіклить. Все підтримано. Все підтримано. Що будуть далі, вони просять, я не знаю. Подивимося, прийдуть вони чи ні. Ще одне, кажемо, ну вже якщо і це не це, давайте, те ми затвердили бюджетні комісії, одне питання винесемо, заробітну плату медикам і все. Може ви ще щось придумаєте? Ідемо на той компроміс і на їхній компроміс. Подивимося, де вони будуть чи ні. Ну я не знаю вже що. Що їм, може, вишеньку серед зими їм достати краще з дерева? Ну, це ми не зробимо, чесно повірте. Як і було прогнозовано, ситуація у залі не змінилась. Кворуму депутатів не було. Я скажу, деяке порозуміння серед партії Черкащан з деякими депутатами. Вроді було, вони вже готові були йти. І навіть сьогодні, вчора. Ну, їх щось держить. Що їх держить ззаді, я не знаю. Хоча я розказую, що кожен депутат відповідає сам за себе. Ну, будемо ждати, почекаємо, подивимося. Хоча далі, чесно скажу, ми зайшли в такий тупік. Може, з вас хтось знає, що вони хочуть? Підскажіть нам. Дійсно, перемовини в Галисті ведуться. І чому сьогодні немає, я не знаю. Дуже дякую, що ті депутати, які сьогодні в залі, я дякую, що ви прийшли. Тобто керівники міста розписались у своїй повній безпорадності. Як шукати компромісу з депутатами, не знають. Твердять, не розуміють їх вимог. А ті, в свою чергу, запевняють, вже безліч разів окреслювали свою позицію міському голові. Їх не чують. Юрій Якович, прокоментуйте, будь ласка, позицію більшості депутатів стосовно того, чому вони не приходять на сесію, і ви, от, зокрема. Дивіться, в оголошенні, яке я отримав про продовження 122-ї сесії на 15 годину вчора в четвер. І тут же прийшло інше оголошення про позачергову 123-ю сесію, в якій виложений порядок денний. Дивіться, в чому суть. Ми звертались декілька разів до міського голови письмово заявою, щоб включити в порядок денний 122-ї сесії ряд питань. Одне із них – це зміни до бюджету про виплату заробітної плати медичним працівникам. Але міський голова разом із секретарем міської ради кричить з трибуни, що це неможливо, згідно регламенту міської ради, це все можливо, просто вони не хочуть. Вони хочуть, щоб ми закрили 122-ю сесію, а потім перейшли до 123-ї позачергової сесії. В якому? Не стоїть перше питання про медичних працівників, а стоїть питання про те, що, вдумайтесь, у нас була перевірка КРУ в 19-му року теплокомуненерго, там от стільки недоліків. І я на бюджетній комісії розповідав, що спочатку треба зачитати акти ревізії КРУ по теплокомуненерго, по виконкому і по ВОДГЕО, де от стільки недоліків, а потім розглядати їхні питання про їхні допомоги. А вони хочуть перше питання поставити про надання безповоротної фінансової допомоги теплокомуненерго, безповоротної
фінансової допомоги в ОДГЕО, де чітко в цих документах, в ревізіях КРУ написано, що це були великі помилки, давати їм навіть поворотну допомогу. Це називається «кинули гроші і вони потерялись». Де вони ділись, ніхто не знає. Як сьогодні в Фейсбуці і везде йде інформація про те, що гроші десь ділись 7,5 мільйонів в ОДГЕО. Ми теж це питання хочемо задати, де вони ділись. Тому питання медиків тут не цікавить. А цікавить їхні питання, які треба виділити кошти просто якісь і просто кудись. Потім питання ми напрацювали зміни до бюджету, де знайшли заробітну плату для медичних працівників. Напрацювали, вже міський голова вроді би був згоден. Потім вмішався секретар Федоренко, який не був присутній на цій бюджетній комісії. Ми збирались два дні, працювали і шукали кошти. Вмішався секретар Федоренко, вніс свої хотілки, з якими ми тепер теж не згодні. І тому у нас така виходить ситуація. Вони хочуть свої хотілки зробити, включити свої пункти в пояснювальну записку, а питання медичних працівників, на мою думку, їх абсолютно не цікавить. Тому що це можна зробити, включити 122 сесію, принципове питання, виплату заробітної плати медичним працівникам, а потім рухатися далі. Ніхто не хоче із тої меншості просто навіть слухати нашу більшість депутатів. Тому ми принципово не ходимо. І воно буде до тих пір буде. Поки така ситуація буде, поки міський голова не почує, що в нас є більшість і ми можемо вирішити питання медичних працівників заробітної плати. Якщо він поки не чує, ну ми їм нічим не можемо допомогти. А чому б не прийти на сесію, не доводити от саме цю вашу позицію? А я тільки що вам сказав, дивіться, ми зверталися 4 рази письмово на сесії, виступала і секретар міської ради, бивший Синьогуб, депутат міської ради, і голова бюджетної комісії Дарина Земля виходила 3 рази на трибуну, зачитувала наші вимоги, де чітко ми вимагали 1, 2, 3, і де першим питанням стоїть зарплата медичних працівників. Внести в порядок денний 122 сесія. Міський голова не хоче вносити. Чому не хоче? Мені невідомо. Просто, мабуть, не хоче давати зарплату медичним працівникам. І цим показує, що це вони не хочуть дати зарплату медичним працівникам. Ми, тобто, а не вони. Ну, якби він нас почув і зібрав сесію, і було 19 чоловік, ми проголосували і показали, що ми за зарплату медичних працівників. За. Ще раз повторюю, за зарплату. Ну, на вашу думку, є якийсь вихід із кризи от влади? Якщо міський голова буде приймати рішення самостійно і буде дослуховуватися до депутатів більшості, хороша вона чи погана, нравляться вони чи не нравляться, і менше буде слухати секретаря міської ради Федоренка, який вносить каламбур в цю ситуацію, то я думаю, то міський голова тоді знайде порозуміння з депутатами і це все питання проголосується.